безпечна, цікава, дружна до дитини школа, у якій приємно навчатись, де учні вміють критично мислити, бути креативним, товариським, висловлювати думку, вчитись через діяльність, а не суху теорію. Школа, де вчитель більше товариш, ніж суворий наглядач. Реформу Міністерства освіти і науки під назвою «Нова українська школа» почали впроваджувати в перших класах 100 учбових закладів у 2017-му. Серед причин розробки і впровадження реформи – низька мотивація дітей до навчання та синдром емоційного вигорання у вчителів. З 2018-2019-го всі перші класи перейшли на нові стандарти. Мені подобається в школі дружити, допомагати один одному. Їй все дуже подобається, тому що завжди якісь тематичні тижні. От, наприклад, найбільше їй сподобався тиждень гри. Вони цілий тиждень вчили різні ігри, рухливі, вони вчилися командному духу, вчилися допомагати один одному. Проти муштри, насильства, цькування, зрівнялівки. За емоційне здоров'я, розкриття талантів, природний ритм, критичне мислення, практичні навички. Мені ще подобається урок математики. Мені подобається урок мистецтва. Урок музики. Мені подобається урок образотворче мистецтво. Ми там робимо аплікації з природних матеріалів. Одне з завдань реформи – виховати школяра, який не сліпо заучує матеріал, а через гру вивчає науку і пізнає закони оточуючого світу. Тільки дитина, яка розкрила свій внутрішній потенціал, стає щасливою, коли вона знайшла себе. Тому нова українська школа налаштована саме на такий рух розкриття потенціалу кожної особистості. За реформою, у перших класах замість оцінок учень формує портфоліо особистих досягнень. Учитель – дружній наставник, вчить розуміти почуття інших, презентувати себе, мати власну думку. Оцінюють не самого учня як особистість, а лише його роботу. І не оцінками, а на словах. Це відсутність домашніх завдань, відсутність обов'язкової шкільної форми. Це персональні бокси замість портфелів, це відсутність табеля, натомість є свідоцтво досягнень. Скільки вершин? Чотири. Рахуємо ланки. Один. Одна. Дві. Три. Стоп, скільки ланок уже є? Три. Що змінилося для вчителів? Ну, можливість користуватися сучасним навчальним обладнанням. І свобода дій, можливість обирати ті матеріали, які вони хочуть, експериментувати та імпровізувати. В Полтаві цьогоріч за програмою нової української школи почали працювати 115 початкових класів. На сучасне оснащення та матеріали витратили 16 мільйонів коштів з місцевого бюджету, а також 3 мільйони державної субвенції. Адже важлива складова НУШ – новий освітній простір. Триває урок. А от зараз хвилинка читання для себе. Діти вмощуються так, як їм зручно. Коли дитина лягає на килимучок і читає книжечку, використовуємо не тільки килимучок, а і всі парти, які у нас є, кубики. Використовуємо на уроках цеглинки Лего, 6 цеглинок. Користуємося смарт-дошкою, презентаціями. Ну і, звичайно, діти люблять на уроках майструвати, будувати, працювати із конструктором. Акцент НУШ на співпраці у групах. Так, змалечку дитина вчиться бути командним гравцем, а ще співпереживати, приймати інакшість друзів. На уроці математики ламані та прямі лінії відрізки будують не у зошитах, а руками за допомогою конструктора. На уроках математики це просто незамінний інструмент, за допомогою якого діти вміють творчо мислити, розвивають дрібну моторику пальчиків, ну і вміють рахувати дуже швидко. А ще математика перетворюється не просто в навчання, а в гру. А це дуже подобається діткам. Ми рисуємо, ми робимо, як Наталя Петрівна нам каже. Ну, наприклад, ламану.
Усі хочуть навчатись у школі, де важливий успіх кожного, де зростають впевнені у собі, здатні любити та щасливі діти –